7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 7 разів минулої доби окупанти обстрілювали українські позиції. Вогонь вели з мінометів неподалік Новозванівки, Зайцевого, хутора Вільний та шахти Бутівка. Найманці били з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по Новозванівці, Березовому та Чермалику. Наш кореспондент Руслан Смещук напередодні побував на одному з передових опорних пунктів на Світлодарській дузі. Його матеріал далі. Сотні метрів окопів, пробитих майже у суцільному камені. Навпроти окуповане Дебальцеве, позаду селище Луганське. Це позиції української армії на Світлодарській дузі. Останнім часом ситуація тут загострюється. Найімовірніша причина – ротація бойовиків. Проводилась ротація у них міжбатальйонна, у них є один батальйон більш слабкий на озброєння, він веде себе більш-менш тихіше. Зараз заїхали хлопці з їхньої сторони, які, як кажуть, активні більше на війну. Тому от ще до настання воєнного стану у нас вже було таке невелике загострення, працювали великокаліберні. Великі калібри – це заборонені міномети, а також бронемашини піхоти першої моделі. Тут їх називають копійками. А крім цього, українські позиції найманці постійно обстрілюють із великокаліберних кулеметів та гранатометів, переважно вночі. У останні дні з копійок стріляли, у нас якраз лягали, там навіть в полі видно розриви. Там 82-гі міни прилітали. Так, по звичному стрілкотня, утьоси, ПКМ. Більше агресивно почали відноситися до всього. Тобто раніше там ти міг поверху пройтись, допустимо, і нічого. А зараз може, допустимо, іти, і вже почнуть, допустимо, щось над головою свистіти, може почати. Іноді ворог підходить ближче. Так, нещодавно ці позиції намагалися захопити дві групи бойовиків. Діяли злагоджено та вміло. Проте й українські вояки не пасуть задніх. Вчасно помітили і щільним вогнем відігнали від армійських укріплень. Виділилось дві групи. Одна з лівого фланга, друга з правого фланга. І були обнаружені, і далі отпори, і отошлені. По нашим даним, по розвідці, то їхня була ціль захватити дві позиції, скажімо так. І от вони старалися. Одна група відкликала, а вторая хотіла іменно подойти. Така в них була ціль. Ну а поки бійці воюють із ворогом на передовій, інші українські вояки в тилу допомагають місцевим мешканцям. Одразу у кількох містах і селищах роздавали продукти харчування та ліки пенсіонерам і багатодітним родинам. Руслан Смещук, Андрій Костюк та Анатолій Воробей. Новини, телеканал «Інтер». На Черкащині попрощалися з бійцем 10-ї гірської штурмової бригади. Олександр Коломієць загинув 7 грудня під час бойового чергування на позиціях неподалік Маріуполя від кулі ворожого снайпера. Олександр прийшов на фронт під час мобілізації, боронив Україну під Дебальцевим, Красногорівкою та Докучаєвськом. Йому ще не виповнилося і 30. Вдома у нього залишилися батьки і сестра. Із почестями воїна поховали у рідному селі Маркизівка Золотоніського району. Провести героя в останню путь зійшлося все село. З передової приїхали бойові побратими. Завжди готов був прикрити. Він мав навики. Тим паче він був заступником командира бойової машини, оператор-навідник. Справно виконував наказ розпорядження командирів. Важко втрачати побратимів. Наші побратими, наше підрозділу, нашої роти до цього часу не вірять, що Олександра немає. Оперативний резерв першої черги Збройних сил України становить понад 200 тисяч вояків, повідомив заступник начальника Генштабу ЗСУ Артур Артеменко. За його словами, у військових комісаріатах спостерігають позитивну тенденцію виконання плану завдяки резервістам-добровольцям, які самостійно, без оповісток, прибувають до частин. Крім того, Артеменко повідомив, що масові збори планують завершити до новорічних свят. З 3 грудня розпочався новий цикл масштабних зборових заходів, на які поетапно залучаються резервісти та військовозобов'язані переважно з бойовим досвідом. Сплановано проведення зборів у складі бригад з терміном до 15 діб, так і в складі навчальних центрів з терміном підготовки до 20 діб.
Євросоюз оприлюднив санкційний список, до якого потрапили організатори незаконних виборів на тимчасово непідконтрольних Україні територіях Донбасу. У переліку 9 прізвищ керівників так званих виборчих комісій. Їм заборонено в'їзд до Євросоюзу, а їхні активи заморожені. Обговорювали напередодні в Брюсселі і можливість запровадження додаткових санкцій проти Росії за агресію в Азовському морі. Там зустрічалися міністри закордонних справ ЄС. Окремо поговорили вони з очільником українського МЗС Павлом Клімкіним. Олена Абрамович розкаже більше. Військова агресія Росії щодо українських моряків повинна отримати дієвішу відповідь, аніж заяви про засудження. Так вважають у Києві та в інших європейських столицях. Проте єдності в цьому питанні в ЄС немає. Поки що санкції запровадили окремі держави. Наприклад, Литва обмежила в'їзд 20 особам, які брали участь у воєнних діях проти українських моряків. Очільник литовського МЗС переконаний, важливо, аби відреагували всі країни Євросоюзу. Звісно, мають бути санкції, щоб, наприклад, якось заборонити заходити в європейські порти чи інші заходи. Ми маємо зрозуміти, якщо дозволимо подіям розвиватися без відповідних реакцій, то з нашого боку це буде не деескалація, а ескалація. Санкції уже обговорюються різні, запевнив після зустрічі міністр закордонних справ України Павло Клімкін. За його словами, розглядається варіант не співпрацювати з російськими портами в Азовському морі. Я попросив про 4 речі. Перше, чіткий тиск на Росію з вимогою визволити наших моряків. Друге, сприяти вільній навігації через Керченську протоку. Третє, різні види санкцій, від персональних до санкцій стосовно російських портів. І четверте, не дати Росії дестабілізувати Донбас. Верховний представник ЄС Федеріка Могеріні нових санкцій не анонсувала. Це тривалий процес, який потребує солідної правової бази, сказала вона. Що ж стосується допомоги постраждалим припортовим регіонам, то з цим питанням в ЄС вже визначилися. Ми обговорили з міністром Клімкіним та єврокомісаром Ханом майбутні проекти, які ми можемо профінансувати, аби допомогти регіону. Зокрема, у нас є нещодавно запущена програма на 50 мільйонів євро, а також інші інструменти, зокрема робота Європейського інвестиційного банку. Детальніше методи тиску на Росію обговорять уже лідери Євросоюзу на зустрічі у четвер. Прибуде до Брюсселя і президент Петро Порошенко, аби поспілкуватися з ними перед самітом. Заплановані також його зустрічі з президентом Євроради та генсеком НАТО. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ангела Меркель закликала Путіна звільнити 24 українських моряків. Напередодні німецька канцлерка та російський президент спілкувалися телефоном. Про це заявив речник уряду Німеччини Штефен Зіберт. Меркель підкреслила, необхідно забезпечити безперешкодне судноплавство Керченською протокою. Окрім того, лідери обговорили транзит російського газу територією України після 2019 року. Але деталі у німецькому уряді не повідомили. Збільшити зарплати та надати пільги малозабезпеченим, пообіцяв французам Еммануель Макрон. Напередодні він виступив із телезверненням через масові протести в країні. За словами президента, із травня 2019-го мінімальна платня зросте щонайменше на 100 євро. А для пенсіонерів і тих, хто заробляє менше 2000, запровадять пільги. Окрім того, понаднормові робочі дні оподатковувати не будуть. За підрахунками держсекретаря Франції Олів'є Дюссо, заходи Макрона обійдуться країні щонайменше в 8 мільярдів євро. Я теж несу за це відповідальність. Я дав вам привід вважати, що це не моя турбота і у мене інші пріоритети. Я також знаю, що образив декого своїми висловлюваннями. Хочу сказати вам сьогодні чітко, якщо я боровся за те, щоб змінити політичну систему, звички, то це точно тому, що вірю у нашу країну і люблю її. В Осло урочисто вручили Нобелівську премію миру. У будівлі мерії нагороду отримали правозахисниця з Іраку Надія Мурад та лікар із Демократичної Республіки Конго Деніс Муквеге. Нобелівський комітет назвав переможців ще 2 місяці тому. Їх удостоїли нагороди за боротьбу із сексуальним насильством під час військових конфліктів. У той же час у Стокгольмі вручали Нобелівські премії з медицини, фізики, хімії та економіки. 9 лауреатів зі США, Франції, Канади та Японії отримали золоті медалі та дипломи з рук короля Швеції Карла XVI.
Космічний зонд NASA Voyager 2 увійшов у міжзоряний простір. Його запустили ще 1977 року. Вдруге в історії апарат, створений людиною, перетнув край так званої геліосфери. Першим був Voyager 1. Він подолав цю межу 2012 року. Вчені сподіваються, що дані, які збере його наступник, допоможуть дізнатися більше про вплив Сонця так далеко від центру Сонячної системи. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.